Овчаренко. Я дуже радий за запрошення перед вами виступити з такою не дуже простою темою, темою колабораціонізму. Зараз я трошечки про себе розкажу. Народився я в місті Лиман, зараз вже Лиман. До того він називався Червоний Лиман, це ви знаєте, тут неподалеко, то доволі таке. Потім закінчив у 10-му році історичний факультет Донецького національного університету. В 13-му році закінчив аспірантуру. Вже в 14-му році, да. В лютому 14-го року. Ну, ви ж почали просто, я вже почав. Ну, все нормально. Да. Да. В 14-му році закінчив аспірантуру в національному Донецькому, там вже в університеті, буквально за 2 місяці до того, як вчена рада вже перестала проводити захист кандидатських робіт. Ну і після того була там серія в мене моїх пригод. Був я в одному з батальйонів, все закінчилося гарно, раз я тут сиджу. Ну і, власне кажучи, да. І, власне кажучи, десь в грудні 2016 року я з Іриною Лоюк, зі своєю подругою, знайомою, активісткою, ми вирішили, що, Іра, давай напишемо законопроект про колабораціонізм. Тому що всі ці події на Сході, які ми, да, спостерігаємо зараз, вони показують нам одне те, що ті люди, які в 2014 році, власне кажучи, розв'язували війну своїми прямими діями. Під прямими діями я маю на увазі виступи на різних російських пропагандистських каналах, друг в газетах місцевих. Да, це як, наприклад, конкретний є приклад, як Дружковський робочий. Дружковський робочий – це газета, яка, де там головний редактор, він навіть змінив оформлення її. Дружковським робочим була така планка, була жовто-синя планка була, як прапор України, правильно? А потім, коли була окупація міста, він змінив на цей триколор денерівський, власне кажучи, цю газетну планку. І ми там, ну, зіштовхнулися з тим, що ми почали аналізувати з Іриною, скільки таких випадків взагалі по Донецькій області. І нас, власне кажучи, жахнула ця ситуація. Тому що практично всі, ну, всіх собак повісили на одну, на практично одну Нелю Штепу. Це, я думаю, ви знаєте, що мер Слов'янська, да, яка там активно закликала наших підтримати, наших мальчиків. Ну, але ж є інші мерністи, є начальники міських відділів міліції, власне кажучи, є ГАІ, є просто рядовий склад. Я думаю, що ви прекрасно, може пам'ятаєте, може не пам'ятаєте це відео, коли так званий БЄС весною 2014 року віддає накази горлівським міліціонерам. І вони всім честь віддають. І що ви думаєте? Частина з тих міліціонерів через два місяці, здається, вона потім виїхала в Маріуполь. І частина з тих міліціонерів отримує зарплатню, отримує соціальні гарантії. І більше того, якщо, ну, більше того, вони будуть отримувати пенсію. Тобто виходить такий парадоксальний момент, коли вже йде повністю війна, вже є 1,5 мільйона офіційних переселенців. Я думаю, от в Харкові у вас теж тут, мабуть, найбільше з Дніпропетровського, від Києва. Є близько 10 000 загиблих і військових, і мирних, ну, власне кажучи, втрат, а скільки непрямих втрат, скільки там від захворювань, від інших там таких суміжних, від серцевих нападів, від інших таких суміжних, ну, заходів. Ну і, власне кажучи, ми почали, провели цілу низку таких круглих столів, провели для того, щоб поспілкуватися з місцевими. Ми провели в Маріуполі, провели в Краматорську і провели в Сєвєродонецьку. Для чого ми проводили в таких містах? І в Харкові був четвертий, був ще один в Харкові. Для чого ми проводили саме в окупованих містах Донбасу? Для того, щоб оцінити, що люди думають на місцях. Тому що, власне кажучи, ці всі три міста, вони були окуповані. Там люди, активісти місцеві, вони все бачили це на власні очі.
І з чого починалася наша дискусія? Це ми пів, буквально мене всі активісти перебували, і півгодини ми слухали про те, що мер, заммера, депутати там в партії регіонів, будемо казати прямо, там був ще депутати з партії регіонів, що всі вони добрий день. Доброго дня. Сім'ї Чуркіних. І ми буквально розумієте, ми півгодини. Ага, ну подивіться ж. Ми півгодини буквально. Ми півгодини вислуховували розповіді, що ніхто не покараний. Більше того, ми з Іриною, Ірина юристка професійна, вона зайшла на сайт реєстр.ком, я такий, де там всі висять судові справи. І вона заради цікавості зайшла, ну там, здається, це 111 стаття про держзраду. І виявилося, що на тому сайті лише 11 людей взагалі покарані. І покарані вони, більшість частини, не карним, не уголовним, не карним переслідуванням. Вони там, ну представте, тобто, власне кажучи, один типовий момент. В Маріуполі працівник міліції, при тому звані, він на флешку передає, зафіксовано, що мінімум два епізоди, де він на флешку передає якісь там дані. Йому дають рік условно. Ну, тобто. І, власне кажучи, власне кажучи, тема більш ніж актуальна. Тому що все, що ну, не наказується, воно веде до повторення. Але ми під час своїх дискусій завжди ми наголошували, що ми не хочемо повторювати ці радянські практики, коли всіх, хто були, всі, хто навіть хто просто жив під окупацією німецькою, да, потім прийшла радянська окупація, і радянська окупація звинуватила, що всі, хто жив під німецькою окупацією, що вони там вороги народу. І навіть що була така, знаю, графа в анкетуванні, чи при прийомі на роботу, чи при прийомі в партію, що там, що були ваші родичі під окупацією, чи не були. Тому що ми зіштовхнулися з тим, що бувають. Таких випадків, звісно, невеличка кількість, але такі випадки бувають. Як вимушений колабораціонізм, коли, власне кажучи, тебе погрожують, або в тебе немає, можливості не співпрацювати, власне кажучи. І також там існує в наукових поняттях колабораціонізму, там існує багато різних виводів, там ідеологічні, економічні, багато там таких різних їх видів. І ми розробляли на нас, так я розкажу пару моментів, коли у нас був черновий варіант законопроекту, багато, буду казати чесно, правозахисників, які, не розібравшись в ситуації, вони звинувачували, вони казали, що саме слово колабораціонізм неправильне. Не треба казати, що існують зараз люди, які співпрацюють з російськими окупантами на Донбасі, а є, що вони всі жертви, що таке всяке інше. Але ж, я, як людина з Донбасу, у мене є сумніви, що більша частина з тих людей, які живуть на Донбасі, що вони є всі жертвами. Ми повинні навчитися вірно казати на речі своїми іменами, вірно називати, що ворог – то є ворог, колабораціоніст – то є колабораціоніст, що російська окупація – це російська окупація, а не ефективний контроль і прочого. Я розумію, що там є деякі політичні теми, коли там треба десь в Європі щось по-інакше не сказати. А ми тут перед собою повинні бути чесними. І постійно на ефірах я наголошую, що речі потрібно називати своїми іменами. І постійно ми коли зустрічаємося там з юристами, з правозахисниками, ми постійно зіштовхуємося з тим, що йде порівняння. Між тим, що Рюльова згадували, до речі, що казав, ви ж хочете засудити, ви ж хочете позбавити людей. Спочатку нам казали, що ми хочемо засудити. Ми кажемо, ми не хочемо засудити. Ми говоримо про адміністративні обмеження. Да, в нашому законопроєкті
ми говоримо більше про адміністративні обмеження людей займати професійні посади. Тому що як вчитель, одна справа вчитель фізики, да, наприклад. Хоча вчитель фізики теж може на своїх уроках дітей настроювати проти, власне кажучи, проти української державності. Але ми ж розуміємо прекрасно, що вчитель історії може самодійно більше зробити шкоди. Але кожну справу, звісно, кожну справу треба розглядати індивідуально. Як і кожного там робітника засобу масової пропаганди на окупованих територіях. Тому що рецидиви бувають безнаказаності, рецидиви бувають і навіть вже на звільненій території. І там і в новинах постійно такі сюжети вмикають. Ми в своєму законопроєкті, власне кажучи, ми не повторимо цю радянську практику, коли всі, хто жили на окупованій території, вони всі вважаються колабораціоністами. Ми суто підходимо до кожного індивідуально, тому що ну, кожен випадок він сам по собі індивідуальний. А ми це хто? А я вам сказав, що я Ірина юристка. Ну, для компенсації. Ні, я це розумію, але хто буде потім підходити індивідуально за вашим законодавством? Я хочу всім нагадати, що це формат дискусії. І у нас не панельна дискусія, тому що у нас от є одна жертва, скажімо так, які можна задавати запитання. І, будь ласка, якщо у когось є якісь репліки або питання, ми будемо разом навчувати цю історію. Можете перебувати мене завжди, тобто це абсолютно нормально. Механізм, ми через законопроєкти ми прописуємо механізм створення спеціальних комісій, так званих. Це нормальна європейська практика, такі комісії були створені, наприклад, після Другої світової війни в Німеччині, у Франції, коли одразу після визволення, такий маленький екскурс, одразу після визволення Франції союзниками, по всій Франції пройшла ціла низка самосудів. Я думаю, ви бачили ці жахливі і нежахливі фотографії, коли, власне кажучи, там побиті люди, там повішені просто без суда, там побиті там голови людей, да? І власне кажучи, це так звано. Скажіть, будь ласка, а у нас випадки є такі, от що звільнили територію самосуда? Тому що якби суда немає, немає у нас, да? На жаль, немає. Ну, мені, наприклад, на жаль, немає. Ну, я більше скажу, що ті ж судді дуже багато суддів, які співпрацювали з окупантами, вони продовжують займати свої посади. Так. І, власне кажучи, наш законопроєкт на те розрахований, на те, що буде після визволення чи після, я не знаю, деокупації. Хоча в моєму сенсі тут же розумієте різні смисли. Визволення це військовим шляхом і нормальним, а деокупація це вже якісь ідуть. Якісь там договорняки йдуть. А коли йдуть договорняки, власне кажучи, ми ж прекрасно, я розумію прекрасно, що якщо будуть якісь договорняки з Росії про повернення там якоїсь хвилі там автономії Донбасу, да, то це буде продовження війни вже ближче до Лазової, Барвєнкова і прочого. Це я вас не лякаю. Просто я так думаю. І буде це визволення, чи буде це деокупація? Треба, щоб не було, я повторюсь, рецидивів. А ті судді, які вже на визволених територіях працюють, які були замішані у співпраці з окупантами, у співпраці там з російськими військами, вони ж, які вони можуть рішення виносити? Звісно, вони, вояків ЗСУ буває, садять, да? А якихось людей, колаборантів, правильно, вони виправдовують або дають условні якісь терміни. І це, на жаль, велика проблема. Про самосуди особисто я знаю, ми теж цю тему досліджували під час своїх подорожей, коли ми круглістиву робили. Мені розповідали, кілька епізодів розповідали. Коли до вбивства не доходило, але в перші дні, наприклад, Слов'янськ мені розповідав, що коли звільнили наші війська Слов'янська, то в перші там, чи на наступний день, чи через там два дні, місцеві там пішли до одних таких відявлених прибічників російської окупації і побили шибки. Але я не знаю, мені невідомі факти, коли щось більше цього. Бачите, які толерантні Україні.
Да, да. Це ненормально. А з кого, на вашу думку, мають складатися комісії, які будуть визначати? З місцевих чи не з місцевих? Да, це дуже. По-перше, вони повинні визначатися з місцевих. Але це повинні бути, і ми зазначаємо в тексті, це повинні бути люди, які користуються суспільною увагою, громадські активісти ті ж самі. Тому що ну, в кожному, наприклад, у більшій частині Донбасу, да, я як там ну, більш-менш громадсько-активна людина, я ну, можу там назвати практично в кожному місці по 2, 3, 5, там, 7 людей, да, які можуть бути членами комісії, це громадські активісти, які, у яких чітка є проукраїнська позиція, і вона простежується не один рік, і під час окупації вони або втікали, або переховувались. Тобто, ну, чесність цих людей, звісно, що це все суб'єктивно, але чесність цих людей, вона перевірена часом і їхньою неспівпрацею з ворогом і окупантом. Чекайте, якщо перебула, тут два моменти. Перший, чи ви не боїтеся, що все ж таки у людей, які місцеві, ну, буде ну, домінуватимуть емоції, тому що да, ну, десь хтось конкретно там, їхню сім'ю образив або їхній будинок. Ну, коротше кажучи, це люди, які пережили ну, на власній шкірі, тому вони можуть втрачати цю об'єктивність. Це раз. І друге, окей, про чесність перевірена часом з одного боку зрозуміло, з іншого ні, тому що все одно виникає питання критеріїв і того, хто власне, якщо навіть ми говоримо про те, що місцеві активісти, хто все ж таки формуватиме цей орган. Дивіться, ми прив'язуємо формування прив'язуємо до Ради національної безпеки і оборони. Тому що, власне кажучи, секретар РНБО ну, це конкретна людина, з якої можна потім запитати за кожного члена комісії. Власне кажучи, ми звісно, що існують ризики. Існують ризики. Основний ризик це. Щоб це не перетворилося в подібну люстраційну комісію на рахунок поліції. Да? 97% поліціянтів да, пройшли в реатестацію і реформа практично захвалилась. Але для того існують, мабуть, громадські активісти, для того, щоб не допустити цього повторення, бо інакших механізмів ми, власне кажучи, не бачимо, окрім паралельного нашого такого механізму, паралельного це розширення декотрих статей, наприклад, карного кодексу, наприклад, про державну зраду. І можна нас тут запитати, про державну зраду це ну, зараз ми глибше підемо і все ж таки, чому все ж таки не включати в ці комісії, комітети, я не знаю, людей не з місцевих, людей зі стороннім поглядом, ну, більш тверезим, більш холодним? Ну, на нашу думку, тому що місцеві вони знають. Всі підводні течії да, цього регіону. Вони можуть зібрати інформацію. Да, але ви розумієте, в чому? Тут є конкретний ризик несприйняття, ризик політичних різних інсинуацій. Коли буде головою, наприклад, комісії, да, або членом комісії, буде комісія там 5 чоловік, а двоє там з Тернопільської з Львівської області. Ви розумієте, що цю ж комісію ну, не допустять до нормальної роботи, її з'їдять і медійно, інформаційно, політично скажуть, от приїхали там галичани і починають нас туди. І ви розумієте, все ж таки, ну я не таку скажу фразу, що не дуже оригінально. Донбас, ситуація на Донбасі, приїжджа людина може не зрозуміти. З іншого боку, ви теж праві, що можуть бути емоції, можуть бути там якісь намагання звести все до власних якихось до вендети, да. Але ви розумієте, якась ненаказаність може привести до вендети вже в обратному сенсі. Знаєте, я можу дивну паралель наведу, але чомусь вона не прийшла в голову. Коли відбувався початковий етап освітньої реформи і ці зовнішні незалежні оцінювання з'явилися, то було дуже багато таких реплік, типу, ні, ну як це, вчителька ж у школі, вона ж цю дитинку знає її особливості, а вчителька зовнішня там в цих особливостях не розбереться. На що, ну, як мені здається, абсолютно логічно була відповідь про те, що чекайте, ми повинні створити ну, систему, якою можуть ну, скористатися ну, будь-хто, да, з якою виймається цей людський фактор. Да? І ну, власне, якщо є чітко прописані критерії, да, за якими, ну, то,
тому що інакше дивіться, ми ж не говоримо, що там, скажімо, суддя може судити там тільки, ну там, якщо він там мешкає в цьому районі, да? А суддя судить на основі чіткого фактажу. І мені здається, вибачте, приб'ю чіткого фактажу, але інтерпретація чіткого фактажу, вона буває дуже різною. Безперечно. І якщо, якщо зайти подивитися на той же самий сайт реєстр.com, да, інтерпретують вони зазвичай не в тому смислі, якому нам би хотілося би. Ну, як про ідеальному. Так, так, так. Ну, а ми кажемо теж про ідеальні можливо комісії, ви знаєте, ну. Тому що... Які категорії населення, на вашу думку, мають пройти через ці комісії? Тобто 100% ви через них? Ну, ми, дивіться, звісно, що я знаю. Абсолютно слушне запитання. По-перше, по, якщо людина... Тут є ціла зараз. По-перше, ми хочемо убезпечити перш за все людей, які намагаються влаштуватися в органи влади, що вони всі повинні пройти перевірку. До цивільних осіб це, як правило, ми розписали, ну, по заяві. Тобто, якщо навіть на цю людину є заява, комісія її розглядає. Та якщо заяви немає, ну вибачте. І ми прописуємо, я вже не пам'ятаю, не буду казати вам конкретний термін, після якого вже, власне кажучи, заяви, ну, не приймаються. Тобто існує якийсь післявоєнний термін. Зараз я вам скажу. Люди, по-перше, ми ще хочемо люди, які мають доступ до державної таємниці. Ми хочемо, щоб вони теж проходили, ну, так у вас, власне кажучи, розгляд комісії виносився. Це, ну, я ж кажу, що... Ага, відкритість зараз. Да, ось, зараз. Перевірку... Да, перевірку щодо колабораціонізму може бути проведена за ініціативою особи, яка має бути перевірена за рішенням комісії, за результатом звернення третіх осіб у випадках, в обов'язкових випадках перевірка щодо колабораціонізму має бути проведена перед призначенням особи на посаду державної служби, перед ухваленням рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України про підтвердження або непідтвердження здатності судді, кандидата на посаду судді, здійснювати правосуддя у відповідному судді. Після реєстрації особи для участі у виборах до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, після вступу особи на посаду, пов'язаних з виконанням функцій держави чи місцевого самоврядування, перед затвердженням складу комісії, робочих груп, інших органів, що утворюються при органах державної влади чи місцевого самоуправління, бути залученим експертом щодо роботи вказаних органів, при призначенні на роботу до об'єкта, що має стратегічне та оборонне значення для та економіки і безпеки держави, і при проведенні перевірки громадян у зв'язку з їх допуском до державної таємниці. Ось приблизно той перелік осіб, до яких, власне кажучи, повинно бути проведено обов'язково. На жаль, мені особисто хотілося, щоб ще низка була підключена, щоб перевіряли ще вчителів, да? На жаль, але ми не зможемо тут... Вчителів-викладачів. Так, викладачів, вчителів, так. Да. У нас кафедра страждає на сепаратизм провести. Карного кодексу недостатньо, тому що, власне кажучи, існують, ну, там, я скажу, що або не підтримав, або судді виносять дуже дивні рішення, правильно, виправдання, або, на жаль. Ви розумієте, що якщо погані вхідні дані, це не означає, що погане рівняння. Але вже є прецеденти. Більше того, відповідно до Мінських домовленостей, скоріше за все, будуть всі амністія відбуватися, всі вічні. А нашим законопроєктом, в його унікальність в тому, що він не порушує карні статті, він лише адміністративно обмежує тих, кого там амністують. Тобто ви зрозуміли механізм?
якщо їх амністовують, а їх все-таки амністують, коли закінчиться, коли вона все-таки закінчиться? На жаль. А які шанси вашого законопроекту, щоб він пройшов? Є шанси? 50 на 50. Пройде або ні? 50 на 50, розумієте, ну я не можу сказати. Звісно, що існує велика низка критики. Критика пов'язана з тим, що починають, ну, там в декотрих засобах масової інформації казати, що от ветеран, який хоче більшого наказання, всіх розстріляти, посадити і прочого, і прочого. Звісно, ну, дуже, я ж кажу, що дуже різна політична, треба ще врахувати політичну складову, яка може статися на той час, коли буде поданий цей законопроєкт. Ми спілкувалися з різними експертами там, з міжнародного права, з громадськими, з активістами, з Європи, ну, з різними. І, в принципі, хочу сказати, що всі вони кажуть, що законопроєкт потрібен, але вони сумніваються, що його в Україні вистачить політичної волі українського керівництва. Тому України. Що він не актуальний. Поки немає самосуду, поки не вбивають тих, хто був співпрацьовував з російськими, а потім він залишається на посаді, як у нас, да, в Харкові там, або в Маріуполі. Ну, поки не буде самосуду, ну, якби в ньому немає потреби. По-перше, ми повинні не допустити самосуддів. Це перше. Не допустимо. У нас ні. У нас правова держава, і ми всі повинні зробити те, щоб самосуди не відбулися. У нас тому, не правова держава. Абсолютно не друге. Самосуд не може бути єдиною підставою до запуску відповідного законопроекту. Да? Є якби інші якісь речі. Я би от прошу моє питання. От давайте ну, помоделюємо, да, якщо можна. Ну, скажімо, мені, от, наприклад, видається абсолютно очевидним, що людина, яка займала посади в так званих міністерствах, так званих ДНР або РНР, не має права за жодних обставин займати будь-які державні посади після звільнення чи деокупації. Звідси є два питання. Перше питання про те, чи повинна вона просто не мати посаду, чи повинна вона бути притягнута до ще, скажімо, карної. Друга, от там, скажімо, людина, яка займає там, посаду в міністерстві, мені все зрозуміло. Або людина, яка працює в так званих правоохоронних органах, там, в судах, якщо у них є там чи де. А тепер складніше. От, скажімо, є головний лікар, так, бюджетної лікарні, тому що вони там всі бюджетні. З одного боку, це ну, дуже бюджетник, він ну, є частиною державного цього апарату. З іншого боку, ну він, я не знаю, можливо, там залишився, щоб типу всіх рятувати. Тобто тут у мене вже ну, виникає, так? Дивіться, я з цим працюю. Да, дивіться, ми лікарів не чіпаємо, тому що ну, існує така клятва Гіппократа. Ні, чекайте, не лікарів як лікарів, ну головний лікар, ну це менеджер, так? Це, ну, це управлінець. От, тому ну, це трошки інше, ніж там хірург, який вас там зашиває. От, чи, ну, чи бачите ви тут? Ну, різниця, звісно, що є. Дивіться, давайте я вам краще по чиновникам скажу, тому що у мене існують такі побоювання, знаючи, які розмови ходять в громадсько-політичному сфері Донбасу, да, і тих людей, які виїхали в різних там заходах щодо примирення, які постійно відбуваються в Києві, у мене особливо є побоювання, що під формою цього діалога давайте не будемо там, скажімо так, жорстокими, ось ви там ви перегибаєте палку, треба домовлятися, ось діалог, ага, ось буде, ось, наприклад, там деокупація буде, але ми ж не можемо насадити там на звільнену територію, бо на деокуповану територію ми ж не можемо поставити лише одних приїжджих туди. А давай. Ні, так розумієте, це ми так думаємо. А ціла низка громадських організацій. Вони кажуть, що ми повинні ще врахувати місцевий фактор. Відбувається то амністія, ну це ми промоделюємо, відбувається амністія. Існують місцеві депутати, які вже за там 5-7 років, ну це окупація приблизно, да, там пропорцію нема, які вже користуються попитом, які мають авторитет, заробляли. Ні, вони ж просто як адміністратор, як менеджер, давайте їх залишимо. І, власне кажучи, що ми будемо мати на виході, якщо ми не приймемо це творення? Що ми будемо мати на виході? Те, що просто поміняють прапор з одного на інший. А, і все залишиться на місці. І, до речі, про самосуди. На
мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, прийняття цього законопроекту, воно якраз і може знизити градус ненависті і градус якогось там затримуваності, як кажуть, самосудів. Тому що завжди можна буде в державі України сказати, що ніяких самосудів не повинно бути, тому що ці люди не потраплять в органи державної влади в Україні. Так, ми не можемо всіх посадити, як би не хотілося, бо тюрм не вистачить і не може одна частина країни содержати в тюрмі в другу частину, ну, як то кажуть, ну, як його. А таким законопроєктом, ну, я... Да. А таким законопроєктом ми якраз і зможемо зняти цю, повторюсь, напругу в суспільстві, коли це ж у вас в Харкові, наприклад, одна людина сказала та сама суда, в Маріуполі я півгодини чув, що треба всіх мочити, різати, садити, всі вони там предателі, всі вони там треба прийняти, у вас слишком ліберальний законопроєкт, треба там у вас, чому адміністративно, у вас тут уголовне по 25 лет, де у вас тут, а і... Чому ви говорите про місцевих, я от саме не знаю, тому що, ну, люди, які це пережили, ну, і тут жодне звинувачення, просто, ну, це кипить, це робить, це боляче. І навіть якщо людина думає, що вона тверезо мислить, от питання. Тому, от, ну, вибачте, що до цього, ну, повертаюся, але, ну, мені б хотілося, щоб ви з цією думкою все-таки вийшли, ну, не все це ми зараз щось вийшли, так? Про, ну, все-таки створення такого, ну, механізму, да, який би був зав'язаний не на людях. От я неправильно, наприклад, суддею, ну, привела, не суддям, а от якраз, приклад, мій ЗНО, мабуть, був більш точно. Ну, як машина, да, ну, тестування, як ви, не знаю, коли права отримуєте, да, ви проходите тести на комп'ютері, а не там, ну, це такі дуже дивні аналоги, але поза тим. От, тому що був цей людський фактор, ну, Так. Ми теж абсолютно слушне зауваження. Ми теж про це думали. Ми теж думали, щоб не було порівняння, вибачте за порівняння, коли це радянські тройки вирішують, власне кажучи. Або анкета. Абсолютно вірно. Але ми вирішили все-таки залишити комісію людський фактор, тому що в кожному вони можуть розібратися індивідуально. Мені здається, що такий механізм бою. Він більш органічний, більш гармонійний в цих специфічних умовах, в яких опинилися люди в гібридній війні. Тому що існує ж вимушений колабораціонізм, да, коли людина не могла, але залишились батьки, а анкета цього не може повністю дати. Я не говорю про, ну, сорі, можливо, я не дуже чітко ясно, що ми не можемо, от, як в ДАІ, просто пройти тест, це все, ясно, що це будуть люди. Я про те, щоб це були різні люди. Чи можемо додати анкету, там, щоб паралельно і комісія, і люди. Є людина, з Маріуполя, є людина з Тернополя. Нічого в цьому страшного немає. Так само, як, ну, дивіться, що відбувається з поліцією. Окей, в нашій реформі поліції багато, ну, м'яко кажучи, запитань. От, але поза тим, ну, абсолютно нормальна історія, да, коли там головою там, не знаю, поліції в Кривому Розі, зараз є хлопець з Тернополя. Все прекрасно, він, ну, працює, розбирається в місцевій справі, все окей. Тобто, ну, це дає йому якусь свіжу. Ну, в нашій комісії, в нашому законопроєкті, ну, ми тут нам наголошуємо, що дві третини повинна складатися з місцевих, а одна третина. Окей, якщо є ця одна третина. Так що, власне кажучи, так, що ще є якесь питання. І, власне кажучи, ми так, на чому ми зупинимо. Комісія буде визначати більшість голосів. Так, да, більшістю голосів. Просто більшістю голосів. Можна ще питання? Так. Да. У вас якось прописана в законі ситуація, скажімо, стосовно людей, які, ну, якийсь час співпрацювали або потенційно могли співпрацювати з окупаційною владою, але вони зараз вже перебувають, ну, в Харкові там, або в Дніпропетровську. Да? Скажімо, ті судді, які зараз працюють у нас в Харкові, які встигли попрацювати там. На жаль, я їх реально бачу в процесі. На жаль, закон не має зворотньої сили. Тобто ті люди, які вчасно звільнилися з окупаційних органів влади, зараз перебувають на українській території, вони вважаються чистими. Да, але у нас наш законопроект, він не тільки на території там Донецької, Луганської області він прописується на всю територію України. Тому ми вже не будемо створювати комісії в Харкові і висмикувати тут суддів і поліцейських, які до нас перевелися. За вашим запитом. У мене теж Іра чіткіше це сформулювала, я от, так, вже останні 20 хвилин про це думаю. Сорі, я, ну, не правник, у мене там з юридичними такими речами є свої складності, але так, на хлопський розум. Скажімо, от відбулася деокупація, звільнення або щось ще гібридне, я не знаю.
інструменти, що вони будуть проведені. Так? Ми чітко знаємо, що Іванов Іван Іванович був там протягом 3 місяців головою поліції в Донецьку, там, чи міліції, чи як воно називається. Наразі Іванов Іван Іванович очолює там, поліцію в Маріуполі або в Харкові, я не знаю. Хіба цей факт не може бути підставою до перегляду, якщо не моментального звільнення, то хоча б перегляду його права на займання посади? Ось до перегляду це може бути. Ось це може бути, і ми це прописуємо, ми це обговорюємо, але ви розумієте, що лише суто за заявою може бути. Тобто, якщо з третьої особи. А самі слідчі органи, які з'ясували факт займання цим посадом, хіба не можуть бути заявником? Може. Я коли казав по випадках, я до цього торкався. Ось, да. За рішенням комісії, за результатами звернення третіх осіб та у випадках, що визначені цим законом як обов'язковий. Тобто за рішенням комісії, в тому числі. Да. Наразі законопроєкт вже написаний, буде на найближчих тижнях презентація, власне кажучи, і дуже ми так я прослухав вашу частину лекції, да, і ми коли розмовляли про подумав про, наприклад, про Юрія Шевельова. Було таке просто порівняння. Ще вчора був на книжковому арсеналі, і там теж підіймалася дискусія на рахунок поетів і хто працював там в газетах і в різних організаціях, таких, так мовити. І, власне кажучи, як назвати його, чи назвати колабораціоністом, чи ні. З точки зору радянської влади, да? Він, по суті, був колабораціоністом. Але ж ми живемо не про радянському часі, ми ж орієнтуємося на, власне кажучи, на Україну. Тому, на мій, це суто не юридичний звісно, висновок, а на мій людський висновок, що він не був колабораціоністом, наприклад. Так, але тоді що робити з цим трошківським робочим, чи як якийсь він є, да, жовто-блакитний на один колабораціоніст, чи ні? Я думаю, що так, він колабораціоніст. Я думаю, що він колабораціоніст, як і колабораціоніст мер, як і всі люди, які готували так званий референдум, які приймали в ньому участь як члени так званих комісій. Ті, хто просто приймав участь, вони, звісно, що своїми діями легітимізували, але ми ж знову тут потрапляємо в таку колізію, коли люди, навіть наші українські люди приходили і голосували проти цього референдуму. Тому, власне кажучи, це не мій погляд, але я живу, що кожен окремий випадок повинен бути слугувати, як на кожну людину повинна діяти презумпція невинності. І кожен окремий випадок повинен розглядатися окремо, і не повинно бути ніяких загальних кліше, що там десь одні колабораціоністи, що, наприклад, всі лікарі колабораціоністи там, або навпаки. Тому що кожен окремий випадок – це кожне окреме людське життя, це кожна людська драма, це травма кожна людська. І все повинно розглядатися суто в індивідуальному порядку. Для того, щоб не було цих фактичних повторень, ризикованих повторів, які ми зараз можемо спостерігати в тій же самій, вибачте, мої любі Дружковці, коли абсолютно на публічну сферу виноситься таке питання, що будуть створювати муніципальну поліцію. І головою муніципальної поліції буде призначатися людина, яка на відео зафіксована, що вона співпрацювала, там стояла на блокпості і різне. Тобто, якщо суспільство наше не отримає якусь частку справедливості, а частка справедливості це і є, хай не карне, хай адміністративне обмеження тих людей, які співпрацювали,
то ми призведемо до того, що це призведе до того, що люди будуть розчаровані в українській владі, в українській державі, яка не може за себе постояти. І це, можливо, не дай Боже, приведе до якихось трагічних наслідків, до якихось трагічних самосудів. Бо, наприклад, в цих звільнених місцях, розумієте, в чому інша відмінність? Там окупація, вона ж більш-менш швидко закінчилася. Місяць, два-три вона пробула, а не було такого, наприклад, ну, жорстокого там і такої пожесті, як то кажуть, знаєте, окупації. Хоча Слов'янськ там пожесті було. Але окупація пожесті вже відбувається в Макіївці, в Горлівці, в Донецьку. І там рівень ненависті зовсім інший, ніж в Слов'янську, Краматорську. І рівень там, я ж кажу, рівень ненависті, рівень жорстокості, рівень несприйняття, він намного більший. І як ми можемо, там, деокуповуючи чи звільнюючи, наприклад, Макіївку-Донець, як ми, як, наприклад, громадяни України, можемо сказати, ну, вибачте, ми всіх амністуємо з відповідно мінських умов, а ось ті люди, які там ви вчора вас там на підвалі держали з тими охранниками, ну, вибачте, ми їх амністуємо, тому що є такі мінські угоди. А потім цей охранник, він вже під підтримки, ну, на виборах він стає кандидатом опозиційного блоку. Под дискуссию про примирение, все прощения, обнимемся, и розовые пони полетят на небе, и радуга зацветет, и святый, этот, как говорится. Да, він стає, він пише по блок заяву, він стає кандидатом от блока, або від там ще якоїсь партії, да. І що ми будемо мати на виході? Люди будуть допущені до державної таємниці, будуть займати державні посади. Ви не бачите тут ризики самосудів? Я бачу постійно, я бачу сплошний ризик самосудів і розчарування в державі від такої від невиконання запросу на справедливість в суспільстві. Тоді ще одне питання. Ви говорили зараз про перевірку при прийнятті на якісь адміністративні посади. Чи передбачається цим законом перевірка при поданні людини на виборчу? Ну, грубо кажучи, якщо кандидат реєструється. На жаль, відповідно до міжнародних конвенцій ми не можемо обмежити. Тобто єдиний випадок, якому це може відбутися, це подання на адміністративну посаду. Так, на державну посаду. Державну посаду. На жаль, ми не можемо. Відповідно до міжнародних конвенцій ми спілкувалися з різними правозахисниками світовими. Мені особисто хотілося б, тому що ця тема постійно підіймається, що позбавити виборчих прав і право бути обраним. Але ми не можемо відповідати до міжнародних конвенцій, на які Україна підписалася на початку 90-х, ми цього не можемо зробити. Ми не можемо нікого, на жаль, лишити паспорт. Пораження. Так, ми не можемо зробити пораження в громадянстві, ми не можемо лишити нікого паспорту, ми не можемо нікого лишити громадянство. На жаль, і виборчих прав ми не можемо, і право бути обраним. Це велика проблема, яка теж може стати вибухонебезпечною, і яка у поєднанні з неприйняттям цього законопроекту, яка у поєднанні з невиконанням цього запросу на справедливість, яка може, в принципі, вибухнути. Може вибухнути того, що люди залишаться ті ж самі, а тільки зміниться прапор, і це може привести знову до посилення війни, да, знову до більшої конфліктизації, коли одні активісти, як це зараз відбувається, в тому самому Слов'янську, що ми бачимо, коли приїжджають на різні, на 9 травня, да, коли приїжджає Солод, наприклад, і Королєвська, там одні активісти мочать інших, я то кажу, активістів. І оце і запрос на справедливість, тому що люди, які так чи інакше сприяли військовій агресії Російської Федерації, вони ніякого не понесли, я кажу, не обмеження, не наказання. Вони просто в Дружківці така ж сама ситуація, я повторюю, мої любі Дружківці, да. Ні, да. І ось в цьому головні ризики. Активісти розчаровуються з кожним часом і кажуть, ну, ми там відховали життя, да, в літку 14-го року, ми возили через блокпости. А тепер ті, що стояли на блокпостах, вони тепер стоять в так званій новій поліції. І це йде в масове розчарування, а це може призвести до катастрофічних наслідків, на жаль. У нас вже є такий сайт, так, «Миротворець». Є велика база там. Абсолютно. Чи передбачається якась праця доказова? Звісно, що передбачається, що я думаю, що сайт «Миротворець» може стати одним з таких кладезей для роботи цих комісій, де
буде практичний і фактологічний матеріал на людину. Це буде прописано чи просто так буде у вигляді рекомендацій? У нас є як з відкритих джерел, тобто ми можемо брати інформацію з відкритих джерел, а сайт же мораторій свій не відправляється відкрите джерело. А можна ще щодо виборчих посад? Я не зовсім згодна з тим, що не можна видалити суду. По-перше, на виборчу посаду кандидувати в депутати не може той, хто має непогашену судимість. Тобто, якщо він хтось, це умовний персонаж, у нас отримав умовний термін або там. Або це ж карний кодекс. Це, то він так він не буде балотуватися. Якщо у нього є умовний термін, він виходить на волю, але балотуватися ж він не зможе. Так само і ті, хто потрапили під амністію, здається, амністія передбачає, що вони вину свою визнали. Амністовані, здається, теж, ну це треба так почитати уважно, але це треба... ну, амністія передбачає те, що вони визнали це... свою вину. Так, да, це треба юристам, але я ж кажу, що ми, ну... Це ж не все так просто. Так, да, нам теж не так все просто, але, ну, кажу так, що... В шансі, але коли ми розмовляли з міжнародними, ну, експертами у виборчому праві, да, з українськими правозахисниками, ну, вибачте. А що, вони сказали, що з умовним терміном він буде балотуватись? Ні, не буде. Про це не йшлося. Так, дати їм пошвидко умовний термін. А судді хто? Знову повертаємося? Так, так, так. От судді, це дуже важливо. Ну, крім судді, якщо можна, ще, якщо так, не там, не зачитуванням закону, так, простими словами, на простий розум, так? Які критерії братися до розгляду, да? От, який, ну, яким фактологічним матеріалом оперуватимуть ці комісії? Ну, тобто там, займав посаду, робив те, то там, брав участь у тому. Так, ну, да, у нас тут є, наприклад, чиновник, наприклад, не менше, ніж голів відділів. Да? Тобто рядових там, наприклад, чиновників, якісь там ну, псевдоміськрадах. Да? Ми не чіпаємо, а все починається, ну, критерії починаються від голови відділів і вище. Самоназвані депутати, самоназвані працівники так званих правоохоронних органів, або вони там секретаріатів правоохоронних органів, працівники так званих секретаріатів міськрад, і, власне кажучи, а, керівники вишів, так званих керівники, починаючи, здається, якщо не помиляюся, від завкафедри. Від завкафедри. Тобто рядові викладачі ну, не потрапляють, а вже від завкафедри вже. Стоп, вишів потрапляють, а школи і лікарні? Школи директорі шкіл потрапляють і про лікарні я не можу сказати. І чи правильно я розумію, що ну, фактично єдиним фактором є займана посада? Так? Тобто не дії, а посада? Дії конкретно вже повинні розглядатися вже комісією, надаватися свідчення, збиратися свідчення повинні бути до комісії. І повинна братися ще інформація з відкритих джерел, і на основі цього повинна вже бути виноситися. Редактори ЗМІ теж потрапляють, чи не потрапляють? Редактори ЗМІ потрапляють, так. Да. Саме головні редактори. На моє, ви розумієте, тут, на жаль, на моє, тут, розумієте, це законопроєкт, він важкий з тим, що він зазіхає на багато конвенцій міжнародних, тому що на конвенції там свободи слова, свободи совісті і журналістам буде дуже важко. Тобто дуже важко буде відстояти, дуже важко, це була проведена експертиза, ми давали да, цього тексту, ми давали на експертизу. І ось тобто для мене, на жаль, для мене як громадянина, да? Не як автора, як громадянина, для мене дуже важко спостерігати, коли ті працівники пропагандистських медіа, да, які знаходяться, які там знімають паради, які знімають ці різні там ці ну, брідові шоу, да? І що ми, а по суті, ми із-за міжнародних конвенцій по свободі слова і по свободі совісті, нам важко буде їх до чогось, хоча б до цьогось їх, до цього їх притягнути. Важко це буде, важко буде зробити. І подивимося, я не можу сказати остаточно, будучи якісь ну, отримують вони хоча б якесь як обмеження чи інше наказання, але ми повинні намагатися, щоб хоча б найодіозніше, щоб хоча б головні редактори, там, так звані ректори, які отруюють, директорі шкіл, які отруюють свідомість наших дітей та підлітків, да, на те, щоб вони понесли хоча б якесь, ну, хай таке адміністративне обмеження, але хоч щось, хоч щось. Тому що, скажу вам, що перша редакція цього законопроекту, вона була
трошечки жорсткіше. Ми потім, я скажу, що ми спілкувалися з правозахисниками, з різними міжнародними експертами, на експертизу віддавали і в силу міжнародних конвенцій, які були прийняті після Другої світової війни, коли тема колабораціонізму стала дуже актуальна і дуже вагома стала, власне кажучи, також тема колабораціонізму після Балканської війни багато було, лібералізація була багатьох конвенцій. І ось прийшло до того, що, на мій погляд, цей законопроєкт, він вже, на жаль, він ще не то, що запоздав. Якби його прийняв навесні або хоча б влітку 2014 року, було б не більш актуально. Але як би то не було, але він актуальності не втрачає, бо невідомо, що скільки буде війна. Невідомо, що скільки людей захочуть. Ви ж розумієте, що ще законопроєкт цей, він дає право на чесне ім'я. То якщо людини починають там казати, що він хоче там піти працювати, да, його починають казати, що він там колабораціоніст, починають там співпрацював, він спокійно може піти і написати заяву на себе з просьбою перевірити. І комісія винесить йому рішення, що він не є там, як його колабораціоністом. І це є право на чесне ім'я, яке теж повинно бути, у людини повинно бути. Власне кажучи. У мене все. Я думаю, що було цікаво, більш-менш. Тому що тема, хай звісно, звісно, до Юрія Шевєва ми не добралися, але я думаю, що тема актуальна. У мене тут є питання вже останнє, можливо. Ви досліджували досвід Франції, тієї ж там, правильно, колабораціонізм. Там спрацювало? Там спрацювало частково. Тому що спочатку були самосуди. Більше того, я вже забув, як ім'я головного редактора газет відбувається, але у Франції, не дивлячись судили кількох головних редакторів, не дивлячись на те, що навіть здається, там нобелівські лауреати писали листи, що з проханням пробачити його. Але французи судили. Тому що французи на той час вони прикладали, зрозуміли, що яку небезпеку несли ці головні редактори газет. Ми в передостанньому номері українського тижня, там стаття є, і там про цей випадок ми торкаємося більш конкретно. Але не прийняття, але відповідно до того, що не було такого законопроекту відбувалася ціла низка самосудів. І французи потім вони дещо, окрім того, що загальна амністія у них була, там, ну, але вони ж у це в Шарлеман дивізію, вони все ж таки членів, вони ж розстріляли кого відловлювали. Вони практично там, у них теж комісії роздивлялися по індивідуальним питанням там і міських префектів розглядали, ті, кого знайшли, багато ж втікли. Тобто частково спрацювало. Тобто частково, тому що закон був? Частково, тому що не змогли піймати, частково, що не було механізму, не було такого закону. Тому що для Франції, для всього світу це була така кількість колабораціоністів, да, це після Другої світової війни це стало вийшло на такий загал. Після першої не було такого, але після другої саме тоді ось не було механізму, багато втікли, багато там покаяні були записки, але частково спрацювало. У французькому суспільстві, ми там, ну, я кажу, там і монографії там читали, ну, досліджували цю тему, у французькому суспільстві була просто затребуваність. Я скажу, що, можливо, це моя суб'єктивна думка, але з того, що я почитав, да, досліджуючи це питання у Франції, у них, як і в Голландії теж, у них оця жага до справедливості та до покарання була в рази більша, ніж зараз ми спостерігаємо в Україні. Ніякої дискусії, окрім невеликої кількості інтелектуалів, частини з яких жила у нейтральній Швеції, не підіймалося, окрім частки інтелектуалів, слів о всепрощенні, о діалогі. Тобто в Україні зараз підіймається. Я не кажу, добре це чи погано, але на мій погляд, у них затребуваність і у покаранні тих, хто співпрацювали з урядом Віші та з німецьким окупаційним корпусом, була в рази більше, повторюся, ніж зараз ми спостерігаємо в Україні.
Які ще країни приймали, да, пройшли цей шлях через цей закон? Які ще країни? Ну, дивіться, там у кожного, кожна країна це свого роду свій, так би мовити, ну, свій окремий досвід. Подібна була, не то що подібна, а литовці. Литовців, які виконували, вони підіймали питання після отримання незалежності, вони підіймали питання, ну, це питання не колабораціонізму, а це скоріше справа, як вона так має назву, без терміну давності. Тих, хто найодіозніших керівників, не керівників, найодіозніших керебістів. Ось вони в Литві хотіли якось таких, ну, людей, які повинні понести теж покарання. Що, власне кажучи, це, ну, це вже, да, друге таке питання. В Хорватії був, в Балканських країнах був подібний такий досвід. Але він не підходить Україні, той досвід, тому що у них все ж таки там було на етнічній прив'язці. А у нас і у них була, там був жорсткіший конфлікт. Ви розумієте, що це новітній конфлікт. Ми теж багато спочатку там досліджували багато там тем, а потім зрозуміли, що міжнародний досвід, але цей конфлікт зараз на Донбасі, ця гібридна війна, вона по суті перша війна такого окремого штибу, де існують відмінності. І відмінності, які досить такі принципові і непринципові. Тому нові випадки потребують нових якихось відповідей. Я почитати буде презентація, можна пошту скинути. Тільки якщо ви обіцяєте не розпосередняти вас. Чи є ще питання? Тут допоможу я. Так, а ви мені напишете, так? Або давайте, ну, давайте і так. Так, ми потім не так. Ні, це по темі, дивіться, економічну складову колабораціонізму насправді, дуже важко доказати, дуже важко. Тому що була необхідність у людей, не була необхідність у людей. Що таке торгівля, коли держава Україна, по суті, вона торгує в Росії. Іде товаропотік. І тому, як ми можемо, наприклад, на людської точки зору засуджувати якогось окремого підприємця, який возить мікроавтобусі людей, на рідокумовно погодну територію, якщо держава Україна возить состави з вуглем. І тому ми відмовилися від, ну, від економічної частини, хоча це питання постійно підіймається. Воно актуальне і болюче, воно затребуване, але ми не можемо, на жаль. Ми багато таких питань дискусійних розібрали, багато вони потребують, ну, я ж кажу, що хай це буде так трошки унічижительно до цього труда, але треба хоч якось огранічити цих людей, да, наприклад, які там співпрацювали, бо, я ж кажу, що бо хоч якось, тому що якщо буде дуже на конвенції, ну, ми не можемо багато чого зробити. І, мабуть, після нашої перемоги, мабуть, цього вже не треба буде сильно робити. Дякую.